Ну що, всім привіт. Привіт, Драгомич. Познайомимося. Я приїхав зі Львова до вас. Ми вже вчора були в трьох закладах. Сьогодні так само у нас три заклади. Ось. Дрогобич – це для мене рідне місто. Чому? Тому що моя дружина з Дрогобич. От. Тесть і теща Дрогобича живуть. Тому я завжди думав про Дрогобич, щоб приїхати до вас. Давайте вже трошки скорше сідати, у нас мало часу. Коротко про себе. Мене звати Роман, мені 32 роки, майже півжиття, багато років займався спортом, майстер спорту з вільної боротьби. І знаєте, ніколи в житті не думав, що торкнеться ця біда, такі, як ви знаєте, наркотик, алкоголь, тютюн і так далі. Знаєте, торкнулося ще як, похоронив трьох друзів, їх вже нема живих. І можу сказати, ці смерті мене наштовхнули робити то, що я роблю. Вже 8 років я займаюся цим. Я ходжу по школам, по області, Львівській, у Львові всі школи. Ось кожен рік ми всі школи ходимо і попереджуємо. Краще попередити, чим потім хоронити. Згідні зі мною? Тому що зараз багато строїть реабілітаційних центрів для наркоалкозалежних. Мільйони йдуть з бюджету, щоб лікувати алкоголіків, наркоманів. Але я рахую, що треба не так робити. Треба вкладувати, показувати дітям, молоді, які наслідки цього. Які наслідки. І тому я жалію, що в мою школу ні разу ніхто не прийшов і не розказав правду. Мені наоборот показували по телебаченню, що пий горілку, вона на бруньках, ні міру напій богів, але щось Богом не став, так, коли випив, а лежав під лавкою обриганий. Я кажу про себе. Ось, але 20 років я зрозумів, що далі так жити не можна, що треба щось змінювати. І в 20 років я прийняв рішення, що я більше не торгнуся, тому що ви почули, що чим закінчується таке життя. Тому що мої друзі померли різною смертю кожен. Але якщо дивитися в корінь був алкоголь. Тому що якщо б вони були тверезі, вони б не пішли туди, куди вони пішли, і не робили те, що вони робили. А так як вони були п'яні, вони померли. Ось. І знаєте, на похоронах старші люди говорили такі речі. Чому Бог забирає таких молодих? Я не згідний з цим, не Бог забрав, а алкоголь забрав. Давайте говорити речі своїми іменами. Алкоголь забрав цих молодих людей. Я їздив в Самбір цілий рік, кожен тиждень, так само проводив лекції різні. Ви знаєте, тут Самбір недалеко біля вас, так? І 100% хлопців, які зробили злочин, яким 15 років, 16 років, 17 років, вони сидять за вбивство вже. І 100% всі були п'яні. І так мені сам, і так мені кажуть хлопці, кажу, Ром, якщо б я був тверезий, я би не зарізав. Я би не взяв ножик, я би не зробив цього тверезо. Але так як я був п'яний, я не контролював себе і зробив те, що я зробив. І я покалічив все своє життя. Тому що колонія, вона не виправляє, на жаль. Ти виходиш звідти жорстокіший. Тому що там такі закони, що зовсім не християнські. Я сам ходжу в греко-католицьку церкву, я служу в церкві. Можна сказати, що дякуючи Богу, я взагалі стою на цьому місці. Тому що я три рази так само мав загинути, але Бог мене спас. І потім мені сказав, і коли в нього запитався, чому ти, Боже, мене спас? І він мені сказав, чому. А для того, щоб ти йшов і моїм дітям розказав правду. Щоб не прийшли до них аферисти, не розказали їм неправду. Сьогодні в нас тема. Аферисти. Знаєте, хто це такі? Що вони роблять? Обманюють, так? А кого вони обманюють? Людей, так? А як ми ще тих людей називаємо, яких легко обманути? Лохи, хто там сказав? Ми ще називаємо їх лохи, правильно? Ось, сьогодні в нас тема аферисти і лохи. Хто такий лох? Хтось каже, там, львівський охайний хлопчик, так? Чули таку версію?
Це вже застаріла версія. Хто такий лох? Я вам скажу. Лох – це лишений освітлення Христа. Чому я був лохом до 20 років? А я був ним конкретним. Тільки по одній причині, що я був в темряві. Світло не освітило мій розум. Що стало з 20 років? Розум мій освітився, і я зрозумів, що мене розводять на гроші, аферисти. І як це відбуває своє здоров'я? Уявіть. І зараз я хочу почати. Ви знаєте, що було на Майдані, бачите? Як хлопці помирали, бачите? Зараз на сході хлопці помирають. Як ви думаєте, ради чого це все? Щоб Україна була така, як вона є зараз? Я думаю, я може не їду воювати на схід, так? Але я хочу, щоб хлопці, які вернуться з війни, щоб вони приїхали в нову країну. Де нема корупції, де нема цього всього. А ми входимо в Європі, майже перші місця займаємо. По вживанню тютюну, по вживанню алкоголю, ми перші взагалі в Європі по дитячому алкоголізму. Ми на першому місці. По корупції, правда, друге місце зайняло. Знаєте, чому друге місце зайняло Україна по корупції? Дали взяти, щоб першими не стали. Ось тому я хочу почати з першого афориста, це тютюн. Щоб ви подивилися, на чому заробляють мільярди, дорогі мої, на Україні. І що людина робить своїм організмом, коли вона вживає ці речі. Я буду вам говорити, зараз ви відео побачите, я буду його трошки озвучувати. Коли я скажу зупиняти, то зупиняти. Це один із афористів, який вбиває нашу націю вже багато років. Рівно стільки смоли, дорогі мій, в курця, який скує пачку в день. За рік часу рівно стільки смоли він накопичив свій легень. І за це платить що? Чи безплатно дають сигарети? Хто заробляє на цьому, як ми їх назвали? Аферисти, правильно? А хто платить аферистам, як ми їх назвали? Я щось не чую, ну ще раз? Добре, далі. Дивіться, що далі. Бачите, це слизова оболонка наша планета. Коли дим потрапляє, дивіться, що відбувається. Бачите, як роз'їдає? Це правда. Вам по телебаченню цього не покажуть, дорогі мої. Вам покажуть білі зуби. По телебаченню. Масштаб утворюється рак. У нас є судини, великі і маленькі. Дивіться, що з кожною сигаретою відкладається в курця судини. Дивіться, на класно. Ням-ням, є? Кожен на сир, цей салат, сир з чесноком, не? За це кладуть гроші, дорогі. Аферисти заробляють на цьому великі гроші. Зір, ти не відразу сліпим стаєш, як ти починаєш курити. Ти навіть не відчуєш. Лоб засудинка, і тим, що на якийсь відсоточок будеш бачити менше. Ти навіть цього не відчуєш. Тільки за 10-20 років ти вже дійсно відчуєш. Сто тисяч в рік українців вмирає від хворіб, які викликають тютюн. І, дорогі мої, війна вже давним-давно йде. Давним-давно вбивають наших людей, наших українців. Ви собі вірите, вмирає чийсь тато, чийсь рідний і так далі. У мене дід вмер від раку, легень, тому що курив. Війна вже давно йде. Просто тихесенько нам не говорять правду. Ви побачили, що по здоров'ю робиться, так? Тепер питання до нас всіх. Якщо б нам дали 5 мільйонів гривень, ми б змогли сьогодні вдобувати чомусь допомогти рідним людям, когось розгодувати, змогли зробити добре чи ні? Звичайно, так? А тепер уявіть, ось тут у мене 5 мільйонів гривень. А тепер уявіть людей, які навколо цієї суми оточили цю суму. І підпалили її. І ця сума
просто згоріли. Лишився один поки. Що би ви сказали про цих людей, які це зробили? Придурки чую, лорки. Я знаю, що у вас великовий запас, але воно цих слів нормально. Я з вами не розмагаюся. Ви назвали їх придурками, лохами, так? Кого ви назвали? Я вам зараз скажу. Сьогодні місто Львів пробудилося. Взяли цю ядовиту спокульку. І до вечора потратить 5 мільйонів гривень. Мінімум в день. За ці слова я відповідаю. Кожен день, тільки Львів, не Львівська область. Візьмемо Дрогобич, скільки населення Дрогобич? 80 тисяч, так десь? Так? На вашу думку, скільки є з 80 тисяч курить в Дрогобичі? 40 тисяч реально чи ні? Так. Чи менше? Реально. Ну давайте візьмемо по мінімуму 40 тисяч, так, людей? Скажіть, будь ласка, скільки зараз пачка сигарет коштує? Бо я вже чуть ставлю. Ви звідти знаєте? Десь 15, так? Давайте взагалі беремо по мінімуму 10 гривень. Є вже такі ціни чи немає? Немає вже таких цін? Ну беремо все одно 10 гривень, так, бачите? Тепер рахуємо. 40 тисяч множить на 10. Скільки виходить? 400 тисяч кожен день. Дрогобич віддає аферистам, які плювати на ваше здоров'я, на ваше майбутнє. Знаєте, на що він стоїть? Які в них будуть віли і де вони в них будуть? На Таїті чи на Канарах? Вони крузуються один перед одним, тиша машина і так далі. Їм все рівно на нас, дорогі. Але ми, на жаль, ми їх спонсоруємо. А хто з батьків впали? Підніміть, з ваших батьків хто впали? Оцю лекцію ми запам'ятовуємо, тобі батькам. Тобі батькам не говорить, що тато, ти лох. Добре? А з любов'ю буде показувати. З любов'ю буде показувати відео. Ви все, я всю вам інформацію потім дам. Добре, щоб ви потім допомагали. З любов'ю своїм батькам. Ще одна правда. Ви можете так само це батькам своїм передати. До речі, працюю дуже сильно. Всі зараз ми переживаємо за наших хлопців на сході, так? Ось така правда вам. 96% грошей, наприклад, тато купив там за 20 гривень пачку сигарет, так? 96% грошей це пішло мільярдеру росіянину, який контролює весь бізнес тютюнів у нас на Україні і в Росії. І в нього є завод по виготовленню зброї. І потім ті фінанси йдуть на виготовлення зброї. І цією зброєю вбивають наших хлопців. Тобто кожен українець, який палить, він бере участь, не розуміючи цього навіть, вкладає в зброю гроші і вбиває своє ще здоров'я, розумієте? Ось така правда. Передайте цю правду своїм знайомим, друзям, хто палить. Просто передайте це. Це треба знати кожному. Це навіть по телебаченню показували, не знаю, бачили ви, не бачили. Це показували по телебаченню. Ось. Що вам ще скажу? Дивіться, у нас у Львові, будь ласка, хто вірить в Бога? Я. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, якщо ми запитаємося в місті Львові, скільки віруючих людей в Бога? Скільки буде 10%? Як ви думаєте? 60. Я думаю, 99,9. Всі вірять в Бога. Ну чесно, бо до нас за неділю тисячами ходимо до церкви. Тисячами. Я не прав, чесно. Тепер увага. Увага! Деяку вам правду скажу. То, що в нас в Україні зараз відбувається, і корупція, це все негативно, тільки по одній єдиній причині. Що ми тільки називаємося християнською державою, насправді ми нею не є. Ми бавимося в християнство, наша влада бавиться в християнство. Ви бачили, ну я бачив по телевізору, як Янукович в церкві там своєю командою. Там. Бачили це? Бачили? А на наступний? Так, він впав. Це не в церкві в нього впав. Ось. І скажіть мені, будь ласка, по його ділам, по його житті, можна сказати, що ви християнин? Ні. Ні, ну як, ви ж бачили його в церкві, він ж хрестився. Як? Він ж хрестився. Він ж хрестився. Він ж хрестився. Ви зі мною згідні, так? Щоб показовні виступи, це ще нічого не говорить, так?
тільки всередині. Проблема нашої нації, що наше християнство має тебе, і його треба воскресити. Як ви думаєте, якщо б наша влада жила християнськими цінностями, слухала те, що говорить Ісус Христос, і робила так, намагалася зі всіх сил, як ви думаєте, наша Україна б процвітала чи ні? Була б війна на Україні? Була б смерть, не було Майдану, згідні зі мною? Тому проблема одна. Всі виняття науковичі. Але я науковичі виховувався в нас в Україні. В школі в Україні. Ми його виховали. І якщо зараз ми не вкладемо християнські цінності в молодь, то ми ще багато таких можнемо. Депутатів Верховної Ради і так далі. Я завжди говорю так. Зараз я завжди питаюся. От собі уявіть. Ми всі зараз осуджуємо владу, так? Ну, взагалі, ми тільки й чуємо, так, негативно. Але питання до нас є, уявіть, ми всі депутати Верховної Ради. Стійте. От уявіть, ви вирішуєте проблеми нашої України. Всі, ви всі депутати Верховної Ради. А я, ну так ви уявіть, так? А я бізнесмен, мільярдер. Я заробляю сабор. До речі, 30 мільйонів дітей вбито в мамині утробі за роки незалежності. На цьому заробили 750 мільярдів доларів. Тільки на смертях це дітей. Я отримую тютюну з алкоголю, з азартних ігор, з корупційних схемців. Я все сідає на мені, я готовий, я мільярдер. І я тут вхожу, викликаю до себе в офіс. Як звати? Дмитро, Дімочка. А вас немає, бачу, вас немає, він один на один зі мною в офіс. Кажу, Дім. Там завтра буде законопроект, треба, щоб ти кнопочку нажав. Там такий законопроект, ну трошки більше реклами, бо щось заборонили рекламу про тютюн. Щось я бачу, в мене доходи впали. Треба проголосувати, щоб більше реклами було в Україні про тютюн. Проголосуй, от зараз я тобі 5 мільйонів доларів даю. Якщо нажмеш, ще 10. Віла на Таїті, машина, яка тебе подобається? Вибирай от журнал, BMW, Mercedes. Феррарі, кабріолет, так? Все, кабріолет тебе вже є. Всього настав з одного. Взагалі-то, твій один голос, він нічого не вирішує. Я вже всіх купив твоїх однопартійців. Я просто, ти мені сподобався, що для мене 5 мільйонів, якщо я мільярдер? У мене трильйони. Що мені дати 5 мільйонів? Класний парень. Нашмиза. Питання до нас всіх, увага. А це реальні речі відбуваються в нас в владі. Я вам кажу про реальні речі. Отак відбувається в нашій владі. І питання до нас всіх українців. Як ви думаєте, скільки українців з нашої України не натиснуть цю кнопочку? Ноль. Як ви думаєте, скільки? Ноль. А скільки відсотків натиснули би? Майже всі. 99, кажуть. І 9, так? Що це для мене говорить? Що в цьому залі 99 і 9 натиснуть цю кнопку. І ми ж щось осуджуємо владу, якщо ми самі не. А хто не нажме кнопочку, як ви думаєте? А я вам скажу, хто не нажме. Той, хто живе вічними цінностями. Той, хто розуміє, що якщо він нажме цю кнопочку, він автоматично продає свою душу безцінну, яку не можна, дьяволу, відразу, все. Ти в вічності, все, ти будеш мучитися все життя, все, всю вічність. Твоя душа буде мучитися. Одним нажаттям кнопочки. А що є цінніше за душу? Що цінніше за душу взагалі є? Є якась сума, щоб можна купити вічне життя? Нема, дорогі. От цінуйте, саме головне, вічність. Вічно жити з Богом. А хто буде жити вічно з Богом? Ті, хто нажимають кнопочки, чи ті, хто не нажимають? Ті, хто не нажимають, ті ви молодці, а? От я вас знайомо, ми вас виберемо в депутата Верховної Ради. Будете. А хто я? Ми сміємося. А ви будете депутатами в цьому другому? Хтось з вас буде? Може, хтось з мене буде з цієї школи? А що, не може такого бути? І потім до вас будуть з чемоданами приходити. Такі речі. Все починається з мене. Скажи, з мене. З мене.
країна починається з мене. Коли я пішу все, змінювати себе. Змінювати себе краще. Мені сподобалась моя знайома, в неділю розказувала таку історію. Знаєте, у нас права як роблять, чи не знаєте? Знаєте, так? Ось. Ну, уявіть собі, у Львові автошкола. Зібрали з клас. Боже, виділи 500 гривень. Так, сказали їм виділити 500 гривень. Що, про що ти говориш? Давно ці такси пройшли, долар ж виріс. Там півтора мінімум. І з кожного треба було, ну, там був касір, яка збирала зі всіх. І це так постійно. І одна дівчинка, яка любить Бога, яка дійсно щира християнка, сказала, я не можу. Як ти не можеш? Вона каже, я християнин, я люблю Бога. Навіть якщо я не отримую тих прав, я не переступлю цих цінностей, які в мене є. Я їх не можу переступити. Тому що якщо я їх переступлю, то все, що я є, вмре з тою взяткою відразу. Я не можу. Кажу, я бачив, як на Майдані гинули хлопці. Я бачу, як на Сході гинуть хлопці. Ради чого? І знаєте що? Вона все-таки не дала це. І знаєте, чим це закінчилось? Перед нею вона здала. Але ще я тобі більше скажу. Ота, що збирала гроші, перед екзаменом бере цю всю суму, таку кидає на стіл, каже, я теж не можу. І все, і вони вже не дали взятки. От що, одна людина стала проти цієї системи, не побоялася, хоч був страх. Вона все-таки зробила цей крок. І вона запалила цим своїм вчинком оцю, що збирала гроші, уявіть. Вона каже, я теж не можу. Я теж бачила, я теж плакала, як хлопці гинули на Майдані, як на Сході гинуть хлопці. Я теж не можу взяти. Розумієте, що Україна, як ми її побудуємо? Ви її побудуєте. Ми разом її побудуємо. Я вже не вірю ні в яку партію. Я вірю, що Україну змінять живі християни, які люблять Бога і людей, а не поклоняються цій вумазі, дереву. Що робляться гроші? З дерева. Собі уявіть, люди продали, поклоняються дереву. Люблять більше дерево, чим того, хто дав їм життя взагалі. Уявіть собі, як обдурені люди. Багато людей обдурені. І ганяються за тим деревом. Але босим сюди, голим сюди прийшов і з ким? Що ти візьмеш з собою? Хіба ж один костюм? Що ти з собою візьмеш? Нічого. Візьмеш з собою добрі вчинки. Добренько. Алкоголь. Будемо говорити про алкоголь чи ні? А ну, скажіть мені, будь ласка, хто не разу з вас не вживав алкоголь? Ні разу. Ні шампанського. Опа! Шампанського, не вина, не пива. Є такі герої, чи нема кому похлопати навіть, а? Ми будемо комусь сьогодні хлопати? Не разу? Є такі, хто не разу не вживав алкоголь? Бачите? Не одної руки. І ми всі сміємося. Знаєте, в чому пів аферизму? Увага! В чому клас аферизму? Знаєте в чому? Вони нас дурять, а ми сміємося. А нам весело. А хто пив на Новий рік шампанське? Тільки чесно, відкрито. Відніміть руку, тримайте. А знаєте, чому ми пили шампанське? Не тому, що ви погані. Тому, що ви не знали правду. Що робиться шампанське? Хто мені може сказати? Ніхто, бачите? Тому ви пили шампанське. А чому я не п'ю шампанське вже 12 років? Тому що в 20 років я зрозумів, почув правду. І ця правда зробила мене вільним. Тепер увага, правда. Як шампанське робиться? Бактерії їх лякають. І вони пукають і какають. І то, що вони напукали, накакали, вся Україна з Новим роком! Ось така коротесенька правда. А зараз включи ролик. Ми робили таку акцію у Львові під пісню таку сильно. Послухайте ці слова. І подивіться, які наслідки взагалі в Україні. Скільки сиріт, скільки сімей розводиться.
Скільки цього всього? Все своє життя. Можете так само думками туди викинути шампанське, пиво, рево, всякі напитки. Викиньте, тому що воно вам не потрібно. Воно вам щастя ніколи не принесе. Будучи прикладом для інших, будучи світлом для інших.
ми можемо щось змінити. Є така цитата: хочеш йти швидко, йди сам, хочеш дійти далеко, йди з командою. Ми на цьому місці не тільки для того, щоб ви просто не вживали алкоголь, не палили цигарки. Це не є досягнення для християнина. От Рома вже 10 років не курив, не п'є, я десь 9 років не п'ю, не пою. Тут нічого такого немає. Не курити – це норма, не пити, не курити – це норма. І знаєте, я вам скажу, що ми на цьому місці для того, щоб ви не просто вели здоровий, активний спосіб життя, а щоб ви інші закликали, були стимулом для інших людей, були прикладом у цьому, розумієте? І дуже важливо, хто є сьогодні твій друг, тому що те, ким ти будеш через 5-10 років, залежить від того, які ти книги читаєш, з ким ти спілкуєшся, хто твій друг, правда, залежить? В одній школі хлопчик сказав, я хочу бути добрим. Кажу, добре, а що ти для цього робиш? Він каже, шансон слухаю. Від шансону це добрим не станеш. Квітку вазону завжди, зазвичай не ставлять. На підвіконник чому? Що потрібно? Сонечко, що ще? Водичка, світло, правда? На квіточку впливає місце, де вона знаходиться. Якщо її поставити десь в куток, де немає світла, де темно, де сиро, що стане з квіткою? Зів'яна, так і ми. Ми самі формуємо себе, своє життя. Що ти дивишся, що ти слухаєш, хто сьогодні твій друг, тим ти і будеш. Тому обирай друзів, правильних друзів. Не ті, які наливають тобі 100 грам і кажуть, випий зі мною за здоров'я, ти що мене не вважаєш? Це не друг. Це друг, знаєте, на кого він схожий? На людину, яка впала в яму, сидить в ямі і кричить, поможіть, поможіть. Там хтось приходить і каже, друг, той дає руку, він стягнув його в яму до себе, каже, посиди зі мною, ти що, мене не вважаєш? Посиди зі мною в ямі. Оце такі друзі. Втікайте від таких друзів. Знаєте, я купив соковижималку літом, і я, моя дружина свідок, що я робив дуже багато різних соків, там грейпфрут, яблуко, груша. І я вам скажу, вип'єш сок, оце реально здоров'я, оце за здоров'я випив. А не наливає мені отруту і каже, випий зі мною за здоров'я. Розумієте? За здоров'я. Давайте повторимо слова пісні. Співайте зі мною, бо я хочу дуже спати. Рано, встаю рано, вже цей тиждень ніяк не можу виспатись. Добре? Давайте повторимо слова. Моя мрія. Ви тут? Підніміть вказівний палець вверх. Шуденність. О, я бачу, ви тут. Вказівний палець – отак. От як з вами можна далі говорити? Ви дивитесь на мене, а думаєте вже про вареники в столові. Скажіть по буквам слово «далеко». Ди. Ще раз. Ди. Що корова п'є? Що корова? Моя мрія це мій.